Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Великої Британії Бен Оліс підтвердив у парламенті, що уряд Великої Британії готовий відправити далекобійні ракети «Storm Shadow» далекого радіусу дії для потреб українських Збройних сил. Сьогодні я можу підтвердити, що Велика Британія збирається пожертвувати Україні ракети «Storm Shadow», тобто «Штормова тінь». Це ракети далекого радіусу дії, звичайні і високоточні, підкреслив міністр оборони Великої Британії під час свого виступу перед Палатою громад. Бен Оліс підкреслив, що жертвування цих систем озброєнь дасть Україні можливість захистити себе від жорстокості Російської Федерації, що продовжує агресію проти нашої країни. Особливо від нападів на українську цивільну інфраструктуру, які суперечать міжнародному праву. За великим рахунком можна сказати, що заява міністра оборони Великої Британії є революційна. До цього часу західні союзники спростовували можливості передачі українським Збройним силам ракет, які можуть діставати до цілей на території Російської Федерації. Україна могла хіба що діяти за допомогою власного озброєння, а також безпілотників. І це нерідко були вдалі операції, як, скажімо, удар по російських аеродромах. Однак разом із цим було очевидним, що без далекобійних ракет Україна не може конкурувати із Російською Федерацією з точки зору знищення ресурсів ворога. Як правило, західні союзники діють за відомим вже сценарієм. Велика Британія однією з перших, якщо не першою, оголошує про готовність надати Україні нову номенклатуру озброєнь. А вже потім до Великої Британії приєднуються Сполучені Штати. А після рішення Сполучених Штатів зникає табу з рішення країн-членів Європейського Союзу. І таким чином ми можемо впевнено констатувати, що незабаром питання постачання для українських збройних сил далекобійних ракет вже перестане бути якоюсь сенсацією, а стане звичайною подією війни, яку Україна веде проти Росії у намаганні припинити немотивовану агресію сусідньої жорстокої терористичної держави. Рішення британського уряду нагадує, що не тільки президент Російської Федерації Володимир Путін разом із бандою своїх помічників може підвищувати ставки у цій війні. Ті ставки може підвищувати і Захід. Ми бачимо, як західні політики кожного разу нагадують Володимиру Путіну. Ніхто не може сподіватися, що Захід буде втомлюватися від підтримки України у цій війні. Навпаки, з кожним новим днем війни Росії проти України буде збільшуватися небезпека для самої Російської Федерації. З кожним днем війни Росії проти України крах російських намагань щодо окупації сусідньої держави буде виглядати ще більш принизливим і ганебним. І, до речі, тепер вже не тільки для цивілізованого світу, але й для населення Російської Федерації, як правило аполітичного і не готового усвідомити свою власну відповідальність за рішення своєї криміналізованої влади. Є абсолютно очевидно, що ракети далекого радіусу дії можуть знищувати військові об'єкти росіян зовсім не тільки поруч із кордоном України, як це було дотепер. Що російські далекобійні ракети можуть діставати до російської столиці.
можуть бити по центрах прийняття рішень. Що у безпеці тепер не можуть почувати себе такі військові злочинці, як президент Російської Федерації Володимир Путін, міністр оборони Росії Сергій Шойгу, начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Валерій Герасимов, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв та інші мерзотники, місце яких, звичайно ж, на лаві підсудних. Однак є абсолютно очевидним і той факт, що на цю лаву підсудних мерзотники можуть потрапити тільки в тому разі, якщо населення Російської Федерації усвідомить, що путінська авантюра проти України призвела до того, що війна невблаганна і жорстока прийшла до самої Росії і перетворила на пекло життя звичайних росіян. І далекобійні ракети створюють такі можливості. Звичайно, Україна не Росія. Українці не будуть знищувати цивільні об'єкти. Однак навіть знищення російської військової інфраструктури буде тяжким випробуванням для цивільного населення Російської Федерації. І росіяни мають це усвідомлювати. Особливо після тих злочинів, які скоїла їхня бандитська армія на українській землі. Адже Росія веде війну саме із жінками і дітьми. Росія веде війну саме на винищення цивільного населення. І не будемо забувати, що звичайне цивільне населення Російської Федерації палко і віддано підтримує цю війну Володимира Путіна. Більшість хворих на шовіністичний вірус росіян підтримують ці людиноненависницькі дії власної влади і вважають, що заради захоплення чужих земель можуть бути виправдані будь-які, навіть наймерзенніші цілі, які переслідує президент Російської Федерації Володимир Путін. Згідно із відомим ленінським висловленням, для цих цілей всі засоби є виправданими. І ми бачимо це по російській політиці. Звичайно, Росія зараз знову почне використовувати ядерний доказ в якості свого найголовнішого козиря для того, щоб примусити Україну і Захід злякатися і погодитися із нікчемними російськими умовами припинення війни. Однак є абсолютно очевидний момент, пов'язаний із тим, що Російська Федерація тепер стикається саме із моментом підвищення ставок. І хто знає, як можуть бути підвищені ставки Заходом у відповідь на ядерну загрозу Росії? І хто знає, як відреагує Захід і яку зброю він може передати Україні в результаті, якщо Росія буде серйозно розглядати можливість ядерного залякування цивілізованого світу? На місці президента Російської Федерації Володимира Путіна, мерзенних російських політиків і підлих військових, та й звичайних громадян Російської Федерації, відповідальних за злочини путінської кривавої банди, я б серйозно задумався про своє майбутнє. Задумався над тим, як якнайшвидше прибратися з української землі, щоб і духу російського не було у Криму, на Донбасі, на півдні України. Щоб росіяни раз і назавжди забули про чужі землі і усвідомили, що таке солодке забуття – це єдиний шанс для терористичної держави врятуватися і жити у мирі. Дякуємо, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Хай щастить!